Україна нарощує темпи виробництва та експорту електроенергії. Вересень у цьому аспекті став для нашої країни рекордним. За даними аналітичного центру Dixie Group, найбільше кіловат купила Словаччина та Молдова. Повертають світло і в зруйновані росіянами міста та села. В деяких люди живуть без електрики вже більш як півтора року, тож на повернення цивілізації чекають з нетерпінням. Найперше, енергетики намагалися заживити ті населені пункти, де мешкає багато людей, а тепер черга дійшла і до невеличких сіл з кількома десятками жителів. Бур'яни вищі від людського зросту, розбиті будинки, завалені дерева та пошматовані дроти лінії електропередач. Саме так зараз, після зіткнення з руським міром, виглядають сотні сіл на Харківщині. Серед них і Корулька, що в Ізюмському районі. Тут і до війни жило з півтори сотні, тепер менше десятка. На сьогоднішній день, сьогодні тут проживає 8 чоловік. Це 4 домоволодіння, які постійно зараз проживають. І трошки люди, одне домоволодіння, яке зараз відновлюється в нас. Родина Приймаків виїхала з рідного села торік у квітні, коли обстріли стали просто безперервними. Найбільше переймалися, що не змогли забрати свого песика Мухтара. Той десь забіг, злякавшись канонади. Тож, коли господар повернувся додому та побачив собаку, дуже зрадів. Будинок Приймаків під російськими обстрілами встояв, хоча дуже пошкоджений. Зараз пан Володимир намагається хоч якось підготувати його до зими. Вже заклав вивелений вибухом фрагмент стіни. Прильот був, і його з волокона, з сильганів, мені відірвало і унесло все. В общем, повністю тут було і холодильник лежав побитий, дворі одні. Холодильник ми винесли туди, бо він думав, що надіжда була, що він робить. Тоді почав лазити біля його, а воно видно датчики температури, вони всі поперебивані. Понівечений холодильник поки служить за шафку. Ремонтувати його навіть сенсу не було, адже електроенергія у селі зникла понад рік тому. А от розбитий російською ракетою погріб господар саме намагається відбудувати. Бо запаси на зиму та продукти десь треба зберігати. Та й миші, жартує, пішки ходять по хаті. Ну це ж достраю погріб, стараюся закривати, щоб туди. Ну, зараз у нас трошки вона не виходить, там шкодники влазять у погрібі, ну, ящики закриваємо, ховаємо. Потужності генератора, який привезли волонтери, вистачає лише на господарчі потреби, а от для будівництва та ремонту вже замало. Тож усі восьмеро мешканців Корульки появу бригади енергетиків зустріли хіба що не оплесками. На сьогоднішній день тут зовсім газу не було. Води також немає, ну в них є колодязя, і думаємо, що і воду, як все буде світло в нас тут, і для цих мешканців будемо пробувати і відновлювати водомережу. Роботи тут чимало, не приховують енергетики. Минулої весни та влітку тут точилися запеклі бої. Вибухами лінії електропередач просто пошматувало. Тож тепер їх фактично доводиться будувати заново. Ну, по 10 кВт ми вже замінили 12 опор. Більше, мабуть, до 10 кілометрів провода. Нам ще треба буде змонтувати по 10 кВт. По мережам 0,4 кВт нам потрібно замінити 60 опор і відповідно ж і на цій протяжності дроти. Багато часу пішло ще й на перевірку та розмінування лінії електропередач. Адже окрім нерозірваних боєприпасів, тут виявляли ще й багато мінних пасток. Ворожі ДРГ часто заходили на територію села, залишаючи по собі вбивчі сувеніри. Труднощів, як такових, з матеріалами немає. Будемо відновлювати до тих мешканців, які вже тут з'явилися. Ну і по мірі того, як вони будуть повертатись, будемо далі відновлювати. На кількох ділянках ремонт вже майже завершено, тож селяни вже найближчими днями сподіваються на повернення світла. Світлана Дашкевич, Наталія Діденко, В'ячеслав Душка, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».